Дороги – це обличчя будь-якого міста. За останні роки Біла Церква значно змінила своє обличчя на краще. Сьогодні ремонт автошляхів під особливою увагою міської влади. Днями нового привабливого вигляду набула одна з центральних автомагістралей міста – бульвар 50-річчя Перемоги. Саме на відремонтованому відрізку дороги проходив традиційний білоцерківський міжнародний марафон. Ще наприкінці минулого року міський голова поставив завдання перед шляховиками створити належні умови для проведення змагань. І от нова траса порадувала не лише бігунів, а й місцевих водіїв. Може, воно і краще буде. Дороги-то все-таки ремонтуються. Здійснювало ремонт дороги міське шляхово-експлуатаційне управління. Відповідно до поставлених завдань міським головою Савчуком Василем Петровичем в частині проведення капітального та поточного ремонтів на вулицях та шляхах міста Білої Церкви 17 вересня поточного року було підписано договір між шляхово-експлуатаційним управлінням та департаментом капітального будівництва щодо проведення капітального ремонту по бульвару 50-річчя Перемоги в місті Біла Церква загальною площею 13 140 квадратних метрів. На даній площі потрібно провести холодне фрезерування старого асфальтового покриття, після чого буде проведено влаштування нового шару асфальтобетону товщиною 5 см. На даних відрізках дороги ми проводимо також вирівнювання поверхні, зачищення від бруду, підняття відповідних оглядових колодязів для того, щоб новий шар асфальтобетону був покладений в рівень. Для виконання даної роботи нашим підприємством проводиться тісна співпраця з підрозділом ДАІ міста Біла Церква, особисто з керівником Сідько Володимиром Леонідовичем, для того, щоб якомога менше створювати незручності для водіїв приватного, а також громадського транспорту. І я хотів би подякувати всім водіям приватного та громадського транспорту за розуміння під час проведення даних робіт. Також мешканцям прилеглих будинків, біля яких проводяться ремонтні роботи, тому що деякі роботи ми вимушені проводити і вночі. Втім, ні водії, ні мешканці на незручності не нарікають, а навпаки висловлюють побажання довести до ладу всі вулиці Білої Церкви. Вроді би подобається, як з тої сторони зробили, якби весь город так закатали, було б добре. Да, вроді як би роблять, вроді як питаються. І так що я думаю, що все впереді, все буде добре, побіда буде за нами.